Авторські роботи художника ЩРК Сергія Войченка продаються по 5 тисяч гривень за кожну картину. Всі кошти від їхнього продажу будуть переказані для підтримки Збройних сил України. Про це у Фейсбуці повідомив сам митець. Інформацію щодо перерахування коштів у фонд «Повертайся живим» або Черкаської громадської організації «Наш батальйон» Сергій розміщує у коментарях під дописом. Щодо придбання картин запрошую звертатись у месенджер Фейсбуку.